Понад 17 300 українців інфіковані коронавірусом. Така статистика 15 травня. 476 недужих померли. Майже в 10 більше – одужали. На апаратах штучної вентиляції легень перебуває 225 людей. Зокрема, одна дитина і 19 медиків. За минулу добу захворіло 483 особи. З них 48 дітей та 142 медпрацівника. Було госпіталізовано 168 осіб. Зафіксовано 20 летальних випадків. При цьому одужало 330 пацієнтів. 10 нових інфікованих за добу виявили на Дніпропетровщині. Усі вони – мешканці Дніпра. На сьогодні зафіксовано 304 случаї коронавірусної болезні. Із них 73 вже виздоровили. Тільки сьогодні ми виписали з 21 больниці 12 чоловік. 228 чоловік продовжують лікування. Така статистика лише у місті Дніпро. Тут протягом останнього місяця хворих на пневмонію доправляють у так звані респіраторні центри. На лівому берегу – це 6-та міська лікарня, 9-та міська лікарня, правий берег – це 16-та і 14-та міські лікарні. Для дітей – це 6-та дитяча. За місяць було госпіталізовано 259 пневмоній. Із цих пневмоній 26 підтверджених випадків коронавірусу. Загалом в Дніпропетровській області 791 випадок інфікування COVID-19, 10 – летальні. Одужали в регіоні більше 90 мешканців. На самоізоляції знаходяться 535 пацієнтів і 155 госпіталізовані. Більшість з них, це 602 хворих, знаходяться у легкому стані, 68 хворих у середньому стані, і 10 пацієнтів у важкому стані, з них 2 пацієнти підключені до апаратів ШВЛ. Тим часом у Київській референс-лабораторії виникли проблеми із ПЛР-тестами українського виробництва. Нагадаємо, 24 квітня товариство з обмеженою відповідальністю «Укргентех» надіслало у медзаклади першу партію вітчизняних систем тестування. Їх було 2000. Але на початку травня в інтернет-виданнях з'явилась інформація про невдалі перевірки продукції Центром громадського здоров'я МОЗ. Мовляв, чутливість і специфічність тестів не відповідає значенням, що заявлені виробником. Міністр охорони здоров'я пов'язує проблему із неправильним налаштуванням ПЛР-систем. Чи це так, покаже розслідування. Зараз Держлікслужба, згідно своїх повноважень, проводить позапланову перевірку, передала ці ПЛР-тест-системи в незалежну лабораторію. Я хочу наголосити, що виробник несе повну відповідальність за використання цих ПЛР-тест-систем і в тому числі і кримінальну відповідальність. Міністр запевняє, у жодному регіоні, крім Києва, проблем із ПЛР-системами Укргентеху не виникало. На рівні з вітчизняними тестами Україна використовує китайські, корейські та чеські. Поряд із тим, МОЗ готується затвердити алгоритми масового тестування на антитіла. Про це на нараді у президента заявив міністр охорони здоров'я. Така діагностика допоможе виявити українців, які перехворіли на коронавірус і не знали про це. Передбачається, що тестування громадян почнуть уже з наступного тижня. Юлія Бублика, Ліна Елєфтєрова. Новини 9 каналу.